Друзі, доброго вечора. Незламний інформаційний марафон «Незламна країна» продовжується на п'ятому каналі. Та й марафон у нас незламний, тому що ми працюємо фактично весь час і навіть у свята, і навіть у вихідні дні. Тому можна називати наш марафон дійсно незламним. Буду продовжувати його далі проводити. Ганна Гопко, голова правління мережі АНСІ, голова Комітету Верховної Ради у закордонних справах Верховної Ради восьмого скликання. Пані Ганно, доброго вечора. Рада вас бачити. Вітаю вас зі святом Різдва Христового. Давайте поговоримо про несвяткові речі, тому що Путін оголосив різдвяне перемир'я, але дані на 7 лютого, на жаль, не втішні. Різдвяне перемир'я виявилося кривавим, тому що загинули люди в Бахмуті від обстрілів, двоє цивільних загинуло, 13 поранення. Генштаб звітує, що росіяни здійснили авіаудар, стріляли з РСЗВ, стріляли з танків, мінометів і артилерії. Тобто криваве перемир'я, так ми його і називаємо. Для наших політиків зараз важливо доносити усьому світові, що від Путіна не варто чекати ніякого перемир'я і ніяких мирних ініціатив. Як ви вважаєте, справляється нинішня команда, яка займається дипломатичним фронтом, розповідати це світові? Ну, насправді, давайте говорити, що це обов'язок національної збірної. Не тільки команди, яка має повноту влади, але це всіх, в тому числі опозиції, і народних дипломатів, і ті, які мають доступ до міжнародної спільноти, чітко пояснювати, що тільки повна поразка Російської Федерації, деімперіалізація – це є безпекові гарантії разом з членством в НАТО, і тільки відновлення територіальної цілісності і справедливості через міжнародний трибунал – це і є перемога. Але те, що ми зараз намагаємося донести, що перемога, коли загине дуже багато достойних синів і дочок, вона буде, як то кажуть, дуже гіркою. І чи буде вона дійсно перемогою, якщо війна надалі затягуватиметься? Тому ми бачимо певний прогрес уже по винищувачам. Ми бачимо заяви, що стосуються забезпечення мардерами от Бредлі з США. І чекаємо на проривні танки «Леопарди» з Німеччини, і що вже ЗСУ отримують необхідну зброю для продовження наступальних операцій і звільнення української землі. Тому будь-які ініціативи зі сторони Кремля, чи то перемир'я, ви знаєте, за 8 років ми бачили до того усі зусилля, чи то були хлібні, чи першевересневі спроби перемир'я, вони призвели до геноциду. І ми це пояснюємо нашим партнерам, що це геноцид. Тому мені хотілося, щоб наші посольства, ну що є посли, які більш активно працюють, є деякі кадрові призначення, які не витримують жодної критики. Ось, я взагалі не розумію, чим думали в ОПУ, призначаючи декого в Болгарію. І взагалі те, що ще ми наполягали в парламенті восьмого скликання, що Верховна Рада має мати в рамках парламентського нагляду, контролю, можливість перед призначеннями послів проводити комітетські слухання, хоча б з рекомендаційним характером, якщо не так, як в Сенаті США, коли жодного посла Сполучених Штатів Америки не призначать без обов'язкового погодження в Конгресі. Тому, очевидно, хотілося б, щоб ті, хто десь в головах уже, тому що вони не воюють на передовій, вони не бачать, які випробування проходять наші воїни, а якби десь немає в них такого відчуття, що ми ще треба далі докладати зусиль, тому хочеться, щоб бачити дійсно гідні кадрові призначення і бачити повну мобілізацію національної збірної України. Ось це влада, парламент, уряд, місцеве самоврядування, експертні аналітичні центри, відомі особистості для того, щоб мобілізувати світ. Мобілізуємо українську національну збірну для
продовження мобілізації світу для пришвидшення перемоги і зменшення людських втрат. Нам, журналістам, теж би хотілося бачити таку злагоджену роботу без таких ексцесів, як призначення посла у Болгарії, тому що виявляється, що одним інцидентом можна зіпсувати роботу цілого міністерства, великої кількості політиків, які дійсно за 10 місяців, за 11 місяців вибудовували цю дипломатичну роботу, ці зв'язки, а зараз маємо такий ляпсус, так би мовити. Сподіваємося, що таких моментів буде якомога менше. Ви сказали, що західні партнери почали більш активніше робити заяви про постачання зброї, Сполучені Штати пакет на 3 мільярди прописали нам. Але дуже часто я чую в студії, що наші західні партнери знають, що Путін має програти, але вони не знають, як має виглядати перемога України. Тобто, така дипломатична колізія, дипломатична загадка, як Путіну програти і перемогти Україні так, щоб світопорядок комфортний зберігся для багатьох країн, для наших партнерів. Ви можете дати відповідь на це питання? Чому зараз, власне кажучи, відбувається така внутрішня дискусія на політичному рівні? Насправді багато залежить від наших зусиль. І зараз ми повинні чітко говорити. Своє головування в G7 починає Японія. Ми готуємо туди візит вже в січні для того, щоб чітко в наші пріоритети, що стосується і продовження економічного тиску на Росію. Також Японія буде непостійним членом Радбезу ООН 23-25 роки. Тому для нас так само надзвичайно важливим Швеція, яка починає головувати в Європейському Союзі. Тобто завдання України зараз, наприклад, ініціатива в ООН, що робить Росія взагалі там, тому я вважаю, що Україні дуже важливо з одної сторони показати, що таке українська перемога з точки зору ефективності міжнародних інституцій, організацій, які були створені після Другої світової війни, для забезпечення територіальної цілісності, гарантії безпеки, миру на планеті. Тому це одна історія. І ми маємо тут, маючи моральний капітал Збройних сил України, використати для того, щоб зробити якісь глобальні ініціативи. І розширити географію, те, що нам завжди радять, ідіть, говоріть з глобальним півднем, тому що далі питання визнання російської агресії геноцидом, питання подальшої конфіскації, питання репарацій – це все взаємопов'язані речі. Що стосується деімперіалізації Російської Федерації, то тут потрібно теж пояснити, що України є бачення не лише відновлення територіальної цілісності і суверенітету в кордонах 91-го року, міжнародно визнаних кордонах, але у нас і є бачення подальшої відповідальності за те, що буде з Російською Федерацією після поразки. І там можливі різні сценарії. І тому ми вдячні тим представникам корінних народів, які, наприклад, беруть із Чечні, Дагестану, представники РЗЯ, інші, які воюють на боці ЗСУ, які одного дня можуть чітко згадати про своє право, відповідно і до Конвенції ООН, на самовизначення. Тому Україна має чітко зараз показати, що ми бачимо перемогу не тільки з точки зору наших національних інтересів, серед яких територіальна цілісність, суверенітет, компенсації, але й майбутнє світопорядок. Навіть те, що відбуватиметься в наших сусідів. Наприклад, питання демілітаризації, виведення російських військ з Придністров'я, з Білорусі, з Грузії, з тих територій, які тимчасово окуповані Російською Федерацією. Тому ми маємо чіткіше артикулювати світу, що в нас є бачення, в нас є певний план, і є навіть як такого регіонального трендсетера, лідера, є розуміння також нашої відповідальності. Тому що, навіть якщо давайте згадаємо кампанію із отримання статусу кандидата минулого року, коли разом з Україною отримала Молдова. Далі ми просуваємося до членства в ЄС. Як сусіди, які мають взаємовигідні питання економіки, енергетики, коли в нас був договір ІНСОІ про приєднання до Європейської континентальної енергетичної мережі. Тому тут Україна має
продемонструвати свою вагу, своє візію, планування, здатність, потенціал. І тому кадрові призначення в нашого Міністерства закордонних справ президента, вони, очевидно, теж є показниками, чи всередині є ця демократична стійкість, що не буде монополії чи намагання контролювати юридичну судову систему. Це те, що відбувається з Конституційним судом, і ми бачимо певну стривоженість в наших партнерах. Що буде прозорість у використанні міжнародної допомоги, тому що мільярди, які підуть далі на відбудову, якщо ми покажемо здатність і до діджитал-інструментів, то це говорить, що нам запропонують справді план крутої держави з інноваціями, модернізованою економікою, а не план, який після повоєнної Німеччини, їм же ж пропонували план сільськогосподарського такого розвитку, план Моргентау називався. Німці відмовились від нього, і тому нам не хотілося, щоб Україну знекровлену, куди треба буде думати, як повертати українців, а багато хто вже засмакував чи адаптувався до життя за кордоном, і треба думати, як повертати людей. І це точно не під корупційні кейси, не під зловживання владою. І це велика боротьба і за людський капітал. Тому що хто буде відбудовувати Україну? Це не тільки технології, коли ми говоримо про співпрацю з Південною Кореєю, ВПК чи про Тайвань, виробництво мікрочіпів і якісь речі, які стосуються там критичної інфраструктури. І це тому це надважливе, чи ми всередині країни почали дійсно змінюватися? Це дуже важливе питання, і воно глобальне. Я думаю, що завдання опозиційних політиків, політиків, які зараз не при владі, бути такими, знаєте, контролерами цього процесу, от, і не допускати того, щоб Україна скочувалася в ситуацію, коли всередині країни будуть заважати власні політики відбудовувати її. Тайвань виділив $1 мільйон на відбудову Херсонщини і Миколаївщини. Ця угода була підписана і завдяки мережі ANS так само. Розкажіть більше про контакти з Тайванем і чому саме Херсонщина і Миколаївщина? Знаєте, це була колись моя мрія – поїхати в Тайвань, бо я, читаючи історію, згадуючи, як Ярослав Стецько в 1957, здається, році поїхав з місією в Тайбей, воюючи із червоним тоталітаризмом, загрозою, там вони створили відділення антибільшовицького блоку народів, мета якого була фактично зникнення імперії зла і розвал Радянського Союзу. Ще тоді, не маючи власної держави, вони вже їздили з ідеєю боротьби з комунізмом, тоталітаризмом. І тому Тайвань після повномасштабного вторгнення відразу розпочав великі програми допомоги. Уряд в минулому році дав понад $40 мільйонів. Громадяни пожертвами десь близько 33. І ми побачили, як Тайвань допомагає українцям, які за кордоном, плюс програми допомоги нашим представникам громад місцевого самоврядування. Київ отримав близько $2 мільйонів, Харків – мільйон і Херсонщина, і Миколаїв. Під час візиту до Тайваню в жовтні 2022 року була зустріч із президенткою Тайвані, Цай, з міністрами закордонних справ, діджитал справ. І ми проговорювали, як, вже знаючи, що буде сценарій Холодомору, коли Росія намагатиметься заморозити українців, тероризувати, знищуючи об'єкти енергетичної інфраструктури, і тоді вже почали проговорювати, а як допомагати містам. Тайванський уряд сказали, що вони хочуть допомогти пережити зиму, щоб прийшла весна надії, весна перемоги. І коли почали обговорювати, які міста, то, очевидно, столиця, зважаючи на велику кількість людей, значення Херсонщина і Миколаїв, тому що як прифронтові регіони, де ми побачили і відбулася деокупація, і де важливо, щоб люди відчули підтримку. Тому $600 тисяч піде на допомогу Херсонщині, $400 тисяч в Миколаєву. В консультаціях із представниками влади і мера Миколаєва Олександра Сенкевича будуть визначені пріоритети для закупівель
чи це будуть госпіталі, генератори, все для обігріву, все, що допоможе зменшити цей тягар російського енергетичного тероризму Холодомору. І я дуже сподіваюся, що через гуманітарну допомогу ми матимемо ширшу співпрацю, зокрема в безпековій сфері, зважаючи на передові технології в військово-промисловому комплексі, мікрочіпах, які є в Тайваню. І це допоможе Україні уже і після перемоги, коли ми говоритимемо про відбудову, реконструкцію. І ця така співпраця на рівні громад теж посилиться в співпраці із Тайванем. Хочу з вами поговорити про сьогоднішню величну історичну подію, про різдвяне богослужіння в Успенському соборі Києво-Печерської лаври. Я чомусь думаю, що ви дивилися цю трансляцію, або навіть були там у соборі, не знаю, по світлинах не ідентифікувала, не бачила. Але в мене от в студії був ефір, і був Андрій Ковальов, він релігієзнавець, і він чітко пояснив, що, власне кажучи, може далі відбуватися з Києво-Печерською лаврою. Московський патріархат так просто не здасться. От і за підтримки певних українських чиновників, які були прикормлені ним багато-багато років, далі буде боротися за лавру. Буде боротися в судах, буде боротися медійно, буде боротися, використовуючи вірян, які досі ходять в московський патріархат. І, чесно кажучи, якось ця вся інформація трішечки затьмарила радість від того богослужіння, яке ми сьогодні бачили. Які державні структури зараз мають підключитися для того, щоб навести лад в Києво-Печерській лаврі? Ну, насправді, це історична подія, так само, як і здобуття Томосу. Ось, звісно, згадуючи розмову із Євгеном Сверстюком, який колись казав, що об'єднання церков відбудеться швидше і здобуття автокефалії, ніж ми собі уявляємо, що воно вже на часі. У мене ця розмова з ним була в 2013 році, ще за часів Януковича. Я тоді не могла зрозуміти, звідки Євген Сверстюк от може таке от якось прогнозувати, коли країна взагалі, ну, в як то кажуть, в лабетах проросійського режиму. Але, бачите, він, людина як дисидент, десь відчував, що ось це на підході, але такою великою ціною. Тому я дуже сподіваюся, що український уряд разом з президентом дуже хороші роблять відео, от, але тим не менше всі юридичні питання, коли дійсно судові позови, мене дивує в цій всій справі, чому і де була Служба безпеки України раніше ще. Тому що ці історичні шанси звільнити лавру, звільнити не тільки Києво-Печерську, Почаївську лавру від московської ФСБшної навали і цього сатанинського духу можна було зробити ще після, я б сказала, Помаранчевої революції, Революції Гідності і вже зараз. Тому я дуже сподіваюся, що це не будуть якісь загравання з цією частиною електорату, яка ще має ностальгію чи ще залишається оцими вірянами з якоюсь перспективою політичного там, не знаю, проекту після перемоги, оці ці шоу і так далі. Я знаю, що в Службі безпеки України є певні важелі і можливості працювати так тихо, що вони спакують валізи і ніяких судових позовів не буде. Тобто вони мають можливості пояснити без цих надмірних відеорепортажів і так далі. І зробити це для того, щоб не привертати увагу. Тому я сподіваюся, що державницька позиція президента, уряду, Верховної Ради буде в тому, що це очищення буде по-справжньому, без будь-яких прогалин, які дадуть можливість потім для оцих довгих дебатів. Воно навіть шкідливо з точки зору суспільства, коли люди будуть бачити, як це так подають в суд. Це приниження української держави і наших воїнів, які сьогодні на передовій. Що вони взагалі наважилися чи наважуються робити якісь заяви, що вони щось будуть оскаржувати. Значить, у них ще є надія, що п'ята колона зсередини в Україні буде втілювати якісь їхні сценарії. А найгірший сценарій – це перезасновувати російську недоімперію руками запроданців, використовуючи всередині України різні важелі, в тому числі судову систему. Це називається в гібридній війні право війна.
Тобто ці право війни, які вони далі будуть проти України діяти, мають бути припинені. Тому я вважаю і хотіла погодитися з Андрієм Ковальовим, якого знаю дуже давно, що дійсно хочеться бачити, що відбувається також із Почаївською лаврою на Тернопільщині. Що відбувається із переходами і взагалі московський патріархат на Волині. Там, де теж є один олігарх і його представники Коломойського чинять безчинства. І я знаю, наскільки там моя колега Юля Вусенко постійно піднімає це питання на рівні Волинської обласної ради і намагається розставити крапки. Тому треба діяти в інтересах держави і без оцих напів. Без напівтонів. На один день дали Православній церкві України дозвіл правити в Успенському соборі Києво-Печерської лаври. От далі він буде закритий, і далі це буде така тяганина, про яку ми зараз з вами говоримо. Але питання ось іще у чому. Чи дочекаємося ми покарання московських попів, яких уже не те, що визнано, які є колаборантами, яких познаходили фактично докази того, що вони працюють на Москву і на Росію. Ну і стосовно Києво-Печерської лаври, там цей предстоятель Павло, його зображення понамальовували на стінах Успенського собору. Лавра перебудована, там стільки всього всередині відбулося, а це все-таки спадщина ЮНЕСКО. Тут теж має бути відповідальність за руйнування цієї спадщини, як ви вважаєте? Я думаю, що якщо буде політична воля, тоді ми побачимо реальне очищення із судовими вироками за адміністративну, кримінальну відповідальність, за нанесення там збитків державному майну. І, тобто, з однієї сторони, це великий крок, але мені здається, мені б дуже хотілося бачити, знаєте, таку мелодію трьох дзвонів. Це дзвони Києво-Печерської лаври, Михайлівського собору і Святої Софії. Це навіть така енергетика цих дзвонів, вона б говорила як про такий додатковий духовний щит не лише над столицею, над цією Україною. І для цього потрібно не разово дозволити проводити службу, а дати можливість уже повністю Українській Православній Церкві. Хотілося бачити певне об'єднання, як у нас є Всеукраїнська Рада Церков, де представники різних конфесій моляться за Україну. От московський патріархат, я сподіваюся, там не буде взагалі, його не буде взагалі присутніх і так далі. Тому час для, я б сказала, не просто рішучих, таких радикальних дій вже давно минув, ось, але час очищення настав. Тому давайте, як то кажуть, громадський контроль, тому що навіть цей крок, він був тільки після наполягань небайдужої спільноти, і коли влада чітко розуміла, що це є історичної ваги питання, і ніхто не збирається його, як скажімо, проковтнути чи закрити очі. Тому будемо далі наполягати, бачити реальні вже кроки як частину системної політики, а не разова подія. Так, я хочу трішечки поговорити про майбутнє, тому що так сталося, що саміт Україна-ЄС, який мав бути в грудні, він перенісся на 3 лютого. От, і, чесно кажучи, я сприйняла цю новину як не дуже хорошу, і десь відчувається, що не дуже добре українська сторона підготувалася до цього саміту. Хоча я читаю, що переважна більшість євроінтеграційних законів, які мали би бути підготовлені українським парламентом, вони підготовлені менше, ніж за півроку, в період із серпня по грудень місяць 2022 року, в прискореному режимі. Ну і є зауваження Єврокомісії. Всебічна оцінка впливу запропонованого законодавства та законодавчий нагляд за виконавчою владою, включаючи моніторинг реалізації законодавства, мають бути посилені. Оцей прискорений режим підготовки, як він буде сприйматися нашими європейськими партнерами, якість цього законодавства і чого нам чекати від саміту 3 лютого? Ну, давайте відверто говорити. Ми вже бачили турборежим. Це не завжди якість. І тому, коли ми говоримо про нашу європейську інтеграцію, очевидно, нам хочеться пошвидше стати членами Європейського Союзу. Але це не означає, що треба порушувати процедури всередині країни і ухвалювати закони, які потім
буде Венеційська комісія чи Європейська комісія надсилати, і ми будемо переробляти. І, наприклад, є величезні зауваження до Конституційного суду, тобто як процедури. Угу. Є питання антикорупційної реформи так само. Давайте подивимося, як буде обиратися голова Національного антикорупційного бюро. Ось, я думаю, що Угорщина і Румунія будуть використовувати закони про національні меншини. Ми це бачили останні 8 років і далі будуть докладати зусиль для того, щоб дискредитувати, вимагати більше, а внесіть зміни в закон про освіту статтю 7. Ми це вже чули, а знову румунам чи угорцям на Закарпатті не дають можливість дітям вчитися їхньою рідною мовою і так далі. Тобто треба це теж враховувати. Ну і тут є ще глобальне питання. А чи готовий Європейський Союз до прийняття України, і навіть якщо ми візьмемо наступні там рік-два, ми уявимо ідеальну картину. Парламент і влада, і опозиція, аналітичні центри, уряд, всі сіли за національний стіл, нарешті ми побачили президент, прем'єр, спікер, лідери ключових політичних партій, голови відповідальних комітетів, як євроінтеграції, сидять і проговорюють дорожню карту на шляху до членства, для того, щоб окрема місія Європейського Союзу вже нарешті розпочала свою роботу, і ми, скажімо, почали всі процеси, крім виконання цих 7 критеріїв після того, як ми здобули статус кандидата. А потім ми побачимо, чи Європейський Союз, який постійно говорить, що треба реформу здійснити всередині, плюс давайте згадаємо ідею Макрона про такий політичний об'єднання Європейський Союз, а не те розширення завдяки новим членам, тобто є там різні ідеї, які ходять. Тому з однієї сторони буде кілька викликів. Це виклик замість турборежиму, це здатність всередині домовлятися різним стейкхолдерам і ухвалювати справді якісні закони. Тому що, спілкуючись з європейськими партнерами, і ANS, зокрема, здійснює моніторинг або такий євротрекер по виконанню всіх критеріїв. В нас є експерти, які все аналізують, і ми бачимо, де є прогалини, які нам треба ще працювати. Але спілкуючись з різними послами, вони чітко говорять, вони бачать, що є спроби контролю не лише над судовою системою, а над ключовими галузями від Нафтогазу і багатьох інших стратегічних об'єктів. Тому, якщо комусь у владі здається, що з однієї сторони можна швидко ухвалювати закони і так собі сказати раз, два, три, що ми то виконали, то інше, то там немає в Європейському Союзі сліпих, які не бачать якісь нездорові тенденції, які відбуваються в українському суспільстві. І коли ми говоримо про мужність, відвагу українських ЗСУ, про стійкість народу, то ми маємо говорити ще й про демократичну стійкість, як забезпечення незворотності перетворень всередині країни. А це якраз ті ключові реформи, без яких ми не можемо говорити про довіру для подальшої відбудови. І давайте чесно сказати, саме корупція, саме прогнила судова гілка влади, зокрема, використання п'ятою колоною, те, що ми говорили зараз і про вплив Москви через церкву. Це те, що підкосило Україну, ослабило нашу здатність захищатися і не дозволити Росії чинити геноцид. Тому маємо теж зробити висновки. Я розумію, що в нас, так само, як і в Молдови, там президентська кампанія, комусь хочеться отримати електоральні дивіденди, ми кудись спішимо.